На бульварі Шевченка впав Ленін, а завтра може впасти Щорс. Ні, мені що подобається, знаєш, от реакція пана Тараса. Ми розуміємо, зносить Щорс. Ні, все, питань все, нема, питань це немає. Важливо. Прощатися зі Щорсом, поїхали. Відправляти його в останній путь, поїхала Наталка Білогурова. Прощальна пісня юності від неї. Привіт, колеги, Олесь, слава, глядачі. Насправді дуже-дуже приємно. Останнім часом не так багато позитивних новин. Це одне з того, що мені дуже подобається. Бачимо приготування комунальників до знесення. Вже прибрали стовпчики обмежувальні. Прошу оператора показати, щоб завтра міг під'їхати кран. І нарешті із того боку комунальники ще працюють. Наскільки складним буде цей демонтаж, тому що основна з причин, чому казали, що не можна його там знести, тому що і метро завалиться, і дуже гарна скульптура. Насправді, на сьогодні ще залишається питання не розкритим, чи знесуть повністю Щорса, чи все ж таки тваринку, яка ні в чому не винна, залишить. Що з цього приводу думають кияни? Ми поспілкувались, як би їм хотілося бачити цю скульптуру повністю, не повністю, чи взагалі тут нічого не бачити. Прошу пряму мову. Було б дуже добре, якщо залишити коня і брати особу. Напевно, якщо зносити повністю, зносити щось нове робити. Проти, щоб він стояв, тобто замінити на наших справжніх героїв України, а не тих, які з нашими героями боролися. Але є питання в тому, чи зносити повністю пам'ятник, чи залишити коня, чи, можливо, замінити когось на коні. Це архітектурне рішення і буде вирішувати наші професіональні діячі, мається на увазі ті, хто займається пам'ятками, створення цих пам'ятків. Я, як пересічний громадянин, не можу сказати, що краще. Але робити новий пам'ятник, тому що стара основа, новий пам'ятник, це вже ми проходили. Дивіться, цей пам'ятник робили з першого президента України Кравчука, ви знаєте, так? Коли він був молодий та гарний. Гарний він залишився, але то не суть. Тому я пропоную зрізати фуражку, зрізати кобуру, написати першому президенту України від вдячних українців. Переформатувати. Був там гарний якогось українського діяча, по типу Хмельницького на коні, або там Мазепу, або когось іншого. Тому в цілому місце для пам'ятника круте, тут щось має стояти, хтось з українських героїв. Залишити коня і змінити особу, тому що кінь насправді гарний. І як тварина він мені подобається. Я б сам постамент, мабуть, би залишив і відмив, а сам цю бронзову статую можна, я думаю, переплавити на щось інше, на те ж саме Мазепу, наприклад. Ну, коня можна залишити, він ні в чому не винен, це точно. І мені дуже приємно, що ще рік тому ми питали у киян, чи варто залишати Щорса, чи ні. І була частина людей, які казали, що треба його залишити. Сьогодні всі пропонують його знести, залишити лише там коня. Насправді всі події будуть відбуватися завтра. Процес складний, ми будемо за ним стежити, тож дивіться телеканал «Київ». Всім гарного дня!